Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Давай скоріше. Хтось прокинеться і... Чекай, чекай! Він тобі вже не пригодиться. Дядя. Отже, сволота, так рано шуміти тут, дерчати. Кіс-кіс-кіс. Кітюньки, де ви, мої дорогенькі? А що я вам принесла? Кіс-кіс-кіс. О, Господи. Мужик? Мертвий чи що? О, Господи! Запоріжжя. Липень 1988 року. Рано вранці в Заводському районі міста біля свого будинку пенсіонерка Валентина Іванівна Криштаб знайшла мертве тіло. Ні документів, ні грошей у мертвого чоловіка не було. Кінець 80-х років – час неспокійний. Разом з перебудовою і гласністю до країни прийшли приватна ініціатива, нові економічні відносини людей і бандитські розбірки. На тілі чоловіка видимих слідів насильницької смерті не було. Але комусь знадобилося перенести труп у палісадник. Навіть пенсіонерка зрозуміла, що вбивство сталося не біля її будинку. До місця прибула слідчо-оперативна група під керівництвом слідчого прокуратури Діани Андріївни Ластівки. Коли слідчі прибула на місце, оперативна група вже працювала. Привіт усім. Привіт. Ну, що тут у вас? Чоловік, років 35. Смерть настала приблизно 10-12 годин тому. Тобто між 20-ю та 22-ю годинами. Угу. А причина смерті? Ну, важко так одразу сказати, але думаю, вся рана. Та наче оброблена. Так, але бачите абсцес? Бачу. Зараження? Пушкін. Олександр Сергійович. В нього рана була взагалі незначною. Пушкін. Раніше антибіотиків не було, а зараз он хоч щодня стріляється. А я думаю, його намагались лікувати. А як помер, просто викинули. Навіть не взули. І дивіться, суглинок. Ну, бачу, і що? У палісаднику немає суглинка. Є сліди алергічної реакції. На що? Ну, важко так зразу сказати. Тільки після розтину. Добре. І, до речі, забрали годинник. Сліди від засмаги. Підкинули його сюди. Що-що? Підкинули його сюди. Я впізнала Сашка. Той ще покидьок. Хто такий? Криштаб повідомило, що Сашко Афанасьєв живе в сусідньому будинку з матір'ю-п'яницею. Без батька. Байдикує. В школу не ходить. Працює на Чорній горі. Чорна гора. І де вони живуть? Оно. Перша хата на вулиці. Отака перекошена. Мати його? Марія Васильівна. Романе, а ну давай туди сходи. Угу, так він був не сам. Ого. В машині ще один. На Жигулях. Мене зять навчив. Я знаю, як Жигулі від москвича відрізнити. Жигулі помаранчевого кольору. Номер пам'ятаєте? Та ви що? Я ж їх збоку бачила. А вони так рванули з місця, аж завило. Та й якби... Ні, я б номер не запам'ятала. Угу. Сашко, ти що, не бачиш мамці погано? Розсолу принеси. А це що? Ма, ну віддай, ну віддай. Що віддай? Де взяв, га? А ну, каже, бігом, де взяв. Хоча молодець, що приніс. Харчі треба купити.
харчі ти ж проп'єш. Не смій так про матір! Віддай, ну віддай, поб'ю тварюка! Рідна матір така, за те, що народила тебе, одягла в вугла, прикувала, так? Встань! Ти хто такий? Я почув крики, мадам. Подумав, що вам погано стало. Питання є? От зараза. Це я не вам. І де ви взялись на мою голову? Життя від вас немає. Ходити і ходити тут. Так, тепер ти, Стенька Разін. Кажи давай. Твоя здобич. А хоч моя, то що? А ти зі мною підеш. Пішов давай. О, Сашко! Дострибалося щеня. З ким ти зв'язався, сопляк? Це ж треба було людину вбити, іроди! Що ти базаришить, Валя? Ірод! О, бач, словечок набрався. Готовий, Урка. Тобі є хоча б 14 років? Нема. Не суб'єкт. Згідно з кримінальним кодексом, відповідальність настає з 14 років. На таких, як ти, пацан, чекає спецшкола для неповнолітніх. Але своє урвав. Ого. Золотий політ. З гравіюванням. Гравіювання було дрібним, і криміналісту не вдалося відразу прочитати весь текст на годиннику. Де взяв годинник? Зняв з трупака. А хто зробив живу людину трупаком? Я не вбував. Ми знайшли його мертвим. Сказали вивезти. Я знав місце, думав, зразу не знайдуть. От і вивезли. А де знайшли? На Чорній горі. Ого. Он як. На Чорній горі і не таке можна знайти. Чорною горою в Запоріжжі називають один з найбільших відвалів – смітник металургійного заводу «Запоріжсталь», куди, починаючи з 30-х років 20-го століття, вивозили відходи виробництва – шлак. Але відходи виробництва – це не завжди сміття. Чорна сталь, нержавійка, нікель, хром, титан, ніобій, кобальт, молібден – словом, усе, що можна було розкопати у відвалах – в лихі 90-ті допомогло збагатитися не одному винахідливому старателю злодійського світу. Ще наприкінці 80-х років відвал поділили між собою організовані злочинні групи. Чорна гора стала ласим шматком, через який розгоралися неабиякі бандитські розбірки, часто з використанням вогнепальної зброї. А сказали вивезти труп. Хто сказав? Дід Стьопа. Дядь Стьопа? А хто це? Дядько твій чи що? Ну ти даєш. Ти що, дядь Стьопа не знаєш? Та він головний на Чорній горі. Його усі знають і всі слухають. Ти давай не видавлюй себе по чайній ложці. Спочатку ми його знайшли. Ми це хто? Я і дядя Петро. Сашко розповів, що вони прийшли на роботу раніше, поки не було сильної спеки. Почали працювати. Дядь Петро, тут це покійник? Є. Закопи? Та куди треба сказати дядь Стьопі? Чорт. Так, десь у мене був його телефон. На, Сашко, біжи до автомата. Дядь Стьопа зразу приїхав і сказав, вивозьте куди хочете, мені тут проблем не треба. Ти знаєш цього мужика? Ну, бачу пару раз, але як звати? Так, гравіювання прочитала. Тут написано учаснику Великої вітчизняної війни Тушлакову ФС. 1975 рік. Тушлаков. Хто тобі допомагав ховати труп? Давай, давай, кажи. Дядь Петя Тараненко. Це його був жигуль. Зрозуміло. Так, Романе, давай їдь до нього. А ти, пацан? Поїдеш з нами, покажеш місце, де ви його знайшли. Ірина Романівна, ти закінчила? Так. Тоді їдемо з нами. Ось тут ми його знайшли. Як саме лежало тіло? На спині, наче спав. На ньому навіть крові не було. Криміналіст звернула увагу. Неподалік від вказаного місця були чіткі сліди шин. Цікавий протектор.
Ви що, свою сюди машину підганяли? Ні, Степа не дозволяє підганяти машину до гори. А як тоді вантажили труп? Загорнули в ковдру і понесли. В Запоріжжя біля багатоповерхового будинку виявлено труп чоловіка. Документів не знайшли. На тілі експерт виявив вогнепальне поранення зі слідами абсцесу, а також ознаки алергічної реакції. Але причину смерті одразу встановити не вдалося. На загиблому не було взуття, також зник годинник. Мешканка дому бачила, як біля тіла крутився Сашко, неповнолітній хлопець із сусіднього будинку. Коли він побачив жінку, то швидко сів у помаранчеві «Жигулі», які стояли неподалік. Машина поїхала. Сашка затримали, у нього знайшли зниклий годинник. Хлопець зізнався. Працює на Чорній горі разом із Петром Тараненком. Саме там сьогодні вранці вони й знайшли мертвого чоловіка. Дядя Стьопа, головний авторитет Чорної гори, наказав вивезти тіло якнайдалі. Дядя Стьопа, це... прокуратура. Ми розслідуємо вбивство чоловіка, якого сьогодні вранці ви наказали вивезти звідси. Я нікому нічого не наказував. Хто казав? Оцей? Вибачте, як вас? Олег Сергійович. А чому дядя Стьопа? А прізвище? Степан. Це все? Ну, я пішов. Слідчий Ластівка дохідливо пояснила смотрящому за Чорною горою, що небажання говорити про вбивство призведе до великих неприємностей у бізнесі. Але якщо дядя Стьопа відповість на поставлені запитання і його відповіді задовольнять слідство, то все може піти за дещо м'якшим сценарієм. Це Жмур, він один із наших. Ім'я, прізвище? Поганяла ж, Шлак. Ім'я Мітя. А прізвище не питав. У нас тут трудових книжок немає. Зі слів дяді Стьопи, убитий мав відношення до металургійного комбінату, ймовірно, вирішував питання з кимось із керівництва. Я намагався зайвий раз його не чіпати. А хто його міг чіпати? У нього з кимось були конфлікти? Були. Між копачами завжди бувають конфлікти. Давайте конкретніше. А конкретніше не буває. Це Андрій. Карапуцю. Б'ю, падло! Охолодь, слини не захлини! Чого? Ти що, падло, робиш? Живий? Дряпнуло. Ти що, менти хочетеся? Пацани до мене. Бігом! Хватайте. Допоможіть їм. Він заліз на мою частину, Мурло. А у нього найбільший шматок, а йому все мало, падло. Ти що, не знаєш, до кого звертатись? Мітя, ти як? Не дуже. В больничку тобі не можна. У мене брательник, лікар. Я до нього. Пацани відвезуть. І куди відвезли? У п'яту лікарню. О, Андрюха, іди сюди. Я тобі казав, що відмазувати не буду. Знаю. Але це не я. Стій. Спокійно. Виверни кишені. Підійди сюди. Стій, придурок! Ви знаєте, де він живе? Та я знайду. Того ж дня допитали Петра Тараненка, який вивозив мертвого Мітю Шлака з Чорної гори. Він повністю повторив історію, яку розповів Сашко Афанасій. На Андрія Карапуцу розіслали орієнтування. Особа вбитого залишалася невстановленою. Оперативники опитували працівників п'ятої лікарні, цікавилися, в кого з лікарів є брат Дмитро, який копає Чорну гору. Залучили інформаторів. Дивно, але у кримінальних колах не чули прізвиська Шлак. Залишалася єдина зачіпка. Ось цей золотий годинник із дарчим написом учаснику Великої вітчизняної війни Тушлакову ФС, 1975 рік. На це прізвище надіслали запит до військкомату. Паралельно з цим отримали інформацію стосовно підсумків розтину. Вона була настільки цікавою, що слідчий вирішила сама поговорити з судово-медичним експертом.
Так, так. Привіт. Привіт. Так, слухайте, а вам потрібна копчена ковбаса? Що за питаннячко? Звісно, треба. Тримайте. Угу. Скільки? Ну, це подарунок. Помер начальник ковбасного цеху на м'ясокомбінаті. І відповідальне за поховання бігають тут, всіх ковбасою пригощають. А собі? Вони там стільки понаносили. А це московське. В неї багато сала, а в мене печінка. Що по розтину? Там дивна картина. Ходім покажу. Вогнепальне поранення. Кулю вилучено. Рану прооперовано. Краї почали загнивати, і їх хотіли обробити лідокаїном. І зробили пробу. Ось вона, бачите? Бліда. Ну, бліда, бо він мертвий. Але, бачите, велика позитивна реакція. Угу. І що? Алергія на лідокаїн. Піднебіння припухле, гортань. Ну, звичайна алергічна реакція. Так. Щось я не зрозуміла. Йому що, зробили пробу і все одно вкололи? Ну, буває страшна реакція на пробу, але дуже-дуже рідко. І в крові є преднізолон. Не розігнався. А можна детальніше? Ну, укололи, а він уже помирав і не встигло подіяти. Заходь. А у мене ковбаска. Московська. Звідки? Дістала. Ірино Романівно, ти що в морзі була? А звідки, ви знаєте? Вона з салом, а йому не можна жирно. Печінка. Печінка. Угу. Чи там у тебе по справі? Тіло на Чорну Гору. Також завезли. Ну, це я знаю. А колеса? Криміналіст повідомила, малюнок протектора передніх коліс на Чорній Горі не фабричний. Дуже схоже, що скати наварні. Гроші є, а от на нову резину не вистачило. Можна? Заходь. Я знайшов. Федір Сергійович Тушлаков. Учасник війни. Помер півроку тому. Але є двоє синів. Дмитро і Павло. Дмитро молодший, схожий за описом, ось місце прописки. І Павло старший, працює лікарем в п'ятій лікарні. Отже, Дмитро Тушлаков. Що ж треба туди їхати? Слухаю. Так, зрозуміло. Записую. Так. Невідомий здав карапуцу. Бери хлопця. Ви знаєте, де він живе? Дядя Стьопа не при ділах. Андрій В'ячеславович Карапуца раніше неодноразово затримувався за дрібне хуліганство. В 16 років скоїв крадіжку у складі групи, засуджений до 4 років. Після виходу на волю не влаштувався на роботу. Його вдалося затримати у квартирі знайомої. Серед речей Карапуци знайшли ампули з лідокаїном. Знайома стверджувала, що вони їй не належать. Андрія Карапуцу привели до кабінету слідчого. Звідки лідокаїн? Так мені лікар раз на 2 тижні укол робить у коліно. Карапуца пояснив, у нього давня травма. Останнім часом біль посилився, лікар наполягав на операції. Але Андрій вирішив прооперуватися ближче до зими, коли на Чорній Горі затихне робота. А шлаку навіщо вколов? Я йому нічого не колов. Та я взагалі шприців боюсь.
І навіть коли мені колють. Стріляти в живих людей не боїшся. А у колів? А хто стріляв? У вас є заява від шлака? Покажіть! Свідків знайдемо, не сумнівайся. Ви там на Чорній горі готові одне одному глотки перегризти за місце. Так що охочих закрити тебе. Він поїхав з гори живий, клянусь. І ввечері він також був живий. Ти що, бачив його? Ні, баба його приходила. Дружина? Та яка там дружина? Полюбовниця. Приперлась на гору десь о пів на сьому. Ти дивись. Ей, красунечко. Ти що, заблукала? Я шукаю шлака. Ви його бачили? Це його в лікарню забрали. Господи, що сталося? Та нічого страшного, так. Поранився. Чорт. Мені б подзвонити. Ну, а ти знаєш його номер? Знаю, але там його жінка. Давай я подзвоню тут. Автомат недалечко. Пішли скоріше. Ходімо. Ви телефонували? Ну, так. Його жінка взяла слухавку і сказала, що він спить. Мовляв, йому вже краще. Як звали коханку? Анжела. Анжела. І що далі? Провів дівчину? Спробував. Угу. Відмовилась. На своїх «Жигулях» поїхала. Номер, колір? А номер я якраз і не побачив. А колір помаранчевий. Де ти був позавчора ввечері між 20 та 22 годинами? Так я був у ресторані «Лахті» допізно. Це хтось може підтвердити? Офіціантка? Люся? Ні. Люба. Так, точно, Люба. Хлопець зізнався, він трохи перепив. Його потягнуло на спілкування з дамами. Словом, вранці він прокинувся, а поруч – офіціантка. А як же дівчина, у якої ти від нас ховався? Ой, ну тільки не треба мені моралі читати. Я нікому одружуватись не обіцяв. Романе, виводь. А за що виводь? Хоча б за те, що дозволу на зброю у тебе немає. А от зброя є. А де? Ви її знайшли? Так шукаємо. Шукаємо! Ви що, йому вірите? Якщо він бреше, то дуже нехитро. Це буде легко перевірити. Нам треба їхати до дружини цього Міті Тушлакова. Так. Якщо Карапуцей насправді дзвонив, а вона йому сказала, що шлак удома, то... Він поранений. Не погуляєш. На Чорну гору вивезли труп. Але звідки? Ну, поки що напрошується висновок. Тільки з дому. У лікарні ти запитував, хто з лікарів має брата на ім'я Мітя Шлак? Так. І що? І брат не міг не чути, що ходить міліція по лікарні. Він знав кличку Шлак. Це ж від прізвища Тушлаков. І не озвався. Словом, я до дружини. А ти давай у лікарню до брата. Тьотя, а ви до кого? А хто це на фотографії? Ну, це мама, тато і мій дядя. А що? І де твоя мама? Ну, от, в кімнаті. Доброго дня, ви хто? Доброго дня. Слідчий прокуратури Ластівка. Скажіть, вам знайомий цей годинник? Федя, біжи у дворі погуляй. Добре! Ви дозволите? Так, проходьте, будь ласка. Щось сталося? Щось з Дімою? Ми знайшли труп. І, судячи з усього, це ваш чоловік. О, Господи. Дімо. У вас є корвалол? Так, є десь там у тумбочці. Дайте, будь ласка.
Це годинник покійного батька Діми. Золотий. Він його ніколи з руки не знімав. Коли востаннє ви бачили свого чоловіка? Дякую. Будь ласка. Він вийшов позавчора ввечері. І що, ви його не шукали? Діма часто їздив на декілька днів, а мене про це не попереджав. Дивно. Вам дивно, а я вже звикла. Ви помітили, що з ним щось не так? Та, звісно, я бачила, що він поранений. Тату! Тату прийшов! Мамо! Тату прийшов! Привіт, привіт, синочок. Я бігаю, забери Федю. Біжи. Добре! Що сталося? Мені треба полежати. Давай, допоможу. Ти поранений. Тобі потрібен лікар. Я зараз зателефоную в швидку. Ні. Паша все зробив. Нічого серйозного. Треба полежати. Так, давай. Тримайся за мене, я тобі допоможу. Коли він прийшов додому? Близько 6-ї вечора. Йому хтось подзвонив, спитав, як він. Що з вашим обличчям? Випадково впала. Випадково? А синці на руках? Кажіть правду, будь ласка. Він прокинувся близько 9-ї вечора. Ядвіга розповіла, що вона не хотіла нікуди відпускати чоловіка, стала на його шляху. Тоді він сильно її схопив і так відштовхнув, що вона впала і вдарилася. Ви не подумайте, він був дуже злий і випадково мене відштовхнув. І у нього вистачило на це сили? А його брат, лікар, він цікавився його самопочуттям? Так, Павло дзвонив декілька разів, питав, як він. Я казала, що він спить, а потім що пішов. Самі розумієте, кулю потрібно було видалити. Він просив нікому не казати. Смертельної небезпеки там не було. Ну, це ж брат, рідний. Павло Тушлаков не приховував, що свідомо пішов на порушення. Ніде не задокументував видалення кулі. До міліції не звертався. Вкололи йому лідокаїн? Ні. Я зробив пробу, у нього була алергічна реакція. А преднізолон? Не було потреби. Ви давали чоловіку якісь препарати? Ні, Павло мене попередив, що давати нічого не можна. А якщо раптом що, телефонувати йому. І ви телефонували? Ні, Дімі після сну стало легше. Та що говорити? Він просто встав і пішов. А я була розлючена на нього і за те, що він мене відштовхнув. А ви що робили, коли він пішов? Та нічого такого, покрутилась, де лягла спати. Вашому брату незадовго до смерті зробили ін'єкцію преднізолону. Це могла зробити дружина? Ядвіка? Та ні, ви що? Вона не вміє робити уколи, тим більше в вену. А от Анжела могла. Ви про неї знаєте? Та ще пак. Ми ж працюємо медсестрою хірургічно. Старший брат розповів, Дмитро випадково познайомився з Анжелою 10 рік тому. Прийшов до Павла і зіштовхнувся з гарненькою медсестрою в коридорі. Коротке захоплення затягнулося. Ти приїдеш до мене вранці? Думаєш, приїду. Слухай, Шлак, а коли ти до мене назавжди приїдеш? Анжела, не починай. Ну от я не розумію. З дружиною тобі погано, до мене ходиш, а розлучитися з нею не хочеш? Ти моя коханка, на місце дружини не претендуй. Якщо щось не влаштовує... Влаштовує. То мені прийти завтра вранці? Приходь. А ви як старший брат, казали йому щось з приводу цього? Ми ж вже не діти. Він себе вважав старшим, то що йому скажу? Він би мене послав, да і все. Прізвище Анжели? Горенко, Анжела Петрівна. А де ви були позавчора з 20 до 22? Позавчора на нічному чергуванні. А у вас є машина? Ні, не купив.
У вас є машина? Так, була «Жигулі» помаранчевого кольору. Чоловік нещодавно продав її. Ну, принаймні, мені так казав. Чого продав? Ядвіга розповіла, що її чоловік користувався машиною тільки в холодну пору року. Влітку їздив на мотоциклі, а машина стояла без діла у гаражі. Він нещодавно купив пару нових колес, а поміняти все руки не доходили. Що, вже прийшла пора? Ви знаєте, я в цьому не розбираюсь. Він все казав, що в нього спереду самопал, наварка якась. Дмитро Федорович Тушлаков на прізвисько Шлак. 1963 року народження. Донедавно працював експедитором відділу постачання Запорізького металургійного заводу. Рік тому звільнився і зареєстрував свій кооператив. Офіційно займався збиранням металобрухту. Торгував металами, які добував на Чорній горі. Документів про купівлю-продаж автомобіля «Жигулі» вдова Дмитра вдома так і не знайшла. На той час оперативник з'ясував, що коханка Шлака Анжела Горенко 3 дні тому взяла відпустку за свій рахунок. Сищики виїхали за місцем її проживання. У Запоріжжі біля багатоповерхового будинку виявлено труп чоловіка. Документів не знайшли, але згодом особу вбитого з'ясували. Дмитро Тушлаков на прізвисько Шлак. Чоловік незаконно видобував на Чорній горі метали. Причиною смерті стала алергічна реакція на лідокаїн. Слідство з'ясувало, напередодні смерті у Шлака стріляли на Чорній горі. Витягнув кулю і обробив рану Павло, його брат, лікар, який вважав рану незначною. Лідокаїн Дмитру він не колов, знав про алергію. Дружина Дмитра розповіла, в той день чоловік прийшов додому, трохи поспав, а біля 9-ї вечора пішов. Сищики вже знали, що у Шлака був роман із медсестрою Анжелою Горенко. Можливо, Дмитро пішов до неї. Здається, прийшли. Угу. Який там поверх? Воно. Так. Романа, йди викликай сюди Бузанову. Угу. Ну і що ми тут крутимось? Це ваша машина? Моя. Прокуратура. Давно ваша? Недавно. А що таке? На цій машині привезли на Чорну гору тіло Дмитра Тушлакова. Як це тіло? Ви тут громадянку Горенко не влаштовуєте виставу. Тіло без душі. Мертве. Хто мертвий? Мітя? Мітя? Хто мертвий? Чого ти стоїш і мовчиш? Скажи щось! Де ключі від машини? Вдома. Ходімо. Анжела Горенко дістала з тумбочки договір купівлі-продажу. Пояснила, що насправді Дмитро нічого не взяв за машину. Просто державне мито за продаж нижче, ніж за дарчу. Він давно вчив мене водити. Права просто привіз. Давайте ключі. Коли востаннє ви на ній їздили? Позавчора. Ми домовилися про зустріч, він не прийшов. Я поїхала на гору, там мені сказали, що він поранений. У цей день ви з ним бачились? Ні. А якщо добре подумати, близько 9-ї вечора він вийшов з дому. І куди він пішов? До вас. Я ж вам сказала, що не приходив. Я прочекала на нього цілу ніч. Хвилювалася. Ображалася, що він навіть не подзвонив. Дурепа. Вчора я його не шукала. А він вже був мертвий, так?
Так, спускаємось донизу, будемо оглядати машину. Коли востаннє ви бачились? Він пішов від мене вранці. Ночував у мене. Обіцяв прийти ввечері. Не прийшов, я поїхала на Чорну Гору. Там сказали, якийсь нудний мужик подзвонив додому. Дружина сказала, спить і все. А ні, не все. Я зробила йому подарунок. Ну все, я пішов, лапуля. Поцілуй, отримаєш подарунок. Подарунок? Фу-ху-ху-ху! Оце так! Звідки? Де взяла? Там вже нема. Подобається? Розмір точно. В них і підеш, а свої залишай. Звісно. Залишив? Залишив. Стоять у передпокої. Та ж дірки. А яке ще взуття було у нього? Я його бачила тільки в цих кросівках. Взимку якісь черевики, а так... Це вже зовсім цікаво. У вас є корвалол? Так, десь є. Там у тумбочці. Дайте, будь ласка. На мертвому Дмитрові не було взуття, хоча він був одягнений у спортивний костюм. Тоді слідчі списали це на мародерство тих, хто відвозив труп з Чорної Гори, а у палісадник багатоквартирного будинку. Я заберу старі кросівки? Тут є біоматеріал. Схожа слина, волосина. Візьму на аналіз. І у нас є відбиток пальця. Нам треба буде взяти ваші відбитки. А що розповідав тут Шлаков про свою дружину? Стосунки з дружиною у них точно були поганими. Анджела розповіла, що Шлак неодноразово говорив їй про погані стосунки з дружиною. І що Ядвіга навіть просила дати їй розлучення. Але Шлак розлучатися не збирався. Ви впізнаєте кросівки, які подарували? Ще б пак. Таких у Запоріжжі ні у кого немає. Ніке. По їхньому Найк. Їх з Америки привезли. Там логотип Air Jordan. А де другий ключ від машини? Який ще другий? У мене тільки один. Тобто ви стверджуєте, що позавчора ввечері ви були вдома? З восьмої. Я ж на нього чекала. А хто може підтвердити? Сусідка заходила близько дев'ятої. Вона знає Мітю. Чай з нею пили. А машина? Тут і стояла. Я з того часу в неї не сідала. Результати експертиз, проведених на підставі огляду автомобіля, однозначно підтвердили. Мертвого Дмитра Тушлакова привезли на Чорну Гору в багажнику саме цієї машини. Крім відбитків Анжели і покійного Дмитра, знайшли також відбитки пальців невстановленої особи. Кросівки у будинку Тушлакових могли свідчити про те, що мертвого Дмитра вивезли без взуття. Підозра знову падала на вдову. Розповідь про те, що вона просила розлучення, була дуже правдоподібною. Погані стосунки, побиття чоловіком, коханка, контакти з якою він особливо не приховував – усе це могло стати причиною злочину. Однак залишалися запитання, на які слідчі не знаходили відповіді. Одне з них – як дружина могла фізично впоратися з великою вагою тіла, завантажити мертвого Дмитра в машину та вивантажити на Чорній Горі. Ядвиго, нам треба взяти відбитки ваших пальців. Мені потрібно їхати з вами? Ні, ми зробимо це на місці, просто зараз. У нас виникли великі підозри, що ваш чоловік помер тут. Ось санкція на обшук. Фадя, іди пограйся на дворі, добре? Добре! Давай.
У багажнику машини, на якій вивозили тіло, знайшли ваш відбиток пальця. У тумбочці кросівки. Саме в них був ваш чоловік у день своєї смерті. Яке ще взуття було у нього? Сірі старі. Він пішов у них. Ці? Так. Ваш чоловік не міг бути у цих кросівках. Отже, в якому взутті він пішов? Він нікуди звідси не виходив. Є дві. Так, все. Я його вбила. Вбила, бо більше не було сил. У нас була розмова близько місяць тому. З тих пір я не могла його зупинити. Доброго ранку. Ну, давай, збреши мені що-небудь. Та що мені брехати? Треба було дещо вирішити вночі. Ну, ти ж знаєш, я навіть не ревную. Ми з тобою давно вже чужі. Слухай, не починай. Мені треба їхати на Чорну Гору. Треба гроші заробляти. Добувати все, чим ти тут користуєшся. Не чіпляйся до мене. Я розлучаюсь з тобою. Все. Добре. Це я буду вирішувати. Я. Ясно тобі? Мій син не буде рости без батька. Зрозуміла ти? Без матері, будь ласка, йди куди хочеш. Це не твій син. Відпусти. А чий? Відпусти. Пашка? Пашка. Після цього я повинен дати вам жити. Він тоді вперше підняв на мене руку. Подивіться. Подивіться. Як тільки бачив, мене так і бив. Ми з Едвігою давно зустрічалися. Ще коли він був в армії. А потім, коли він прийшов, він сказав, що я заберу тебе на речення. Ну, коротше, якось так. Господи. Скільки разів я про це пошкодувала. Скільки сліз. А скільки разів я думала, щоб його на тій горі. І тут він приходить поранений. Паша мені дзвонить і каже, ні в якому разі лідока їй не давати. Я подумала, ось він і є цей шанс. Я не могла його впустити. Ядвіга сходила до аптеки і купила лідокаїн. Чоловік спав після снодійного, який вколов йому Павло після операції. Жінка вилила ампулу під язик Дмитра. Він навіть не прокинувся. Ви б самі не впорались. Ядвіга мені дзвонила, каже, Діма помирає. Ну. Павло відразу прибіг, уколов преднізолон, намагався реанімувати брата, але все було марно. Набряклість. Він задихнувся. Все. Вона не знала коханки, а я знав. Це я взяв ключі і забрав машину. Тіло Дмитра завантажили в машину і відвезли на Чорну Гору. Я розумів, що якщо труп знайдуть тут, то це буде катастрофа і для Ядвіги, і для мене. Знаєте, яке прізвисько у нього там на горі? Шлак. Він же давно перетворився на шлак. Не знаю.
Може, з нього і досі хтось щось добував, але я не могла. Ядвіга Максимівна Тушлакова отримала 10 років, Павло Тушлаков – 4 роки. Відразу після звільнення Павло розписався з Ядвігою і всиновив хлопчика Федора, якого він забрав з дитячого будинку. Ядвіга відсиділа повний термін і звільнилася. Анжела Горенко через 8 місяців після смерті Дмитра народила здорову дівчинку. Незначна деталь дає змогу прорахувати точний день. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Інтеру – 24. Дрібниця? Але у слідчої справи немає нічого важливішого за дрібниці. У суботу ввечері разом святкуємо день народження каналу. Чекаємо на вас на святковому концерті «Інтер один на всіх» мільйонам наших глядачів присвячується.